У Хусті вже вкотре провели круглий стіл по збереженню історичної та архітектурної спадщини замкового комплексу міста. Так ініціативні люди та кваліфіковані фахівці різноманітних інституцій продовжують втілювати в життя велику ідею відродження Хуського замку. А це науковці, громадські діячі, історики, археологи, архітектори Закарпаття, Києва та Угорщини. Місцева влада, духовенство і просто небайдужі хустяни. Власне, вони й обсудили поетапні кроки до реалізації омріяного проекту. На цей круглий стіл, як і на попередні два, це вже третій круглий стіл, запрошені представники фонду «Телеки», який займається подібними роботами в Європі, це угорська сторона, запрошений Тимкович Василь Юрійович, це директор інституту, який робить нам історико-архітектурний проект, запрошені представники громадських організацій, зокрема міська рада тільки долучилася до цього і підтримує це. Так сталося, що угорська організація «Відв'язок» зв'язалася з нами і міською радою, і почалася праця в цьому напрямку відновлення Хуського замку. Тож певну стратегію по збереженню замку, точніше того, що від нього залишилося, учасники круглого столу випрацювали. А передували цьому проведення історичного екскурсу у минуле, яке, до речі, є спільним з угорцями, та численні пропозиції, як зберегти спадщину обох країн і все, що з нею пов'язано. Руїни Хуського замку не перевершені, однак дорога до них залишає бажати кращого. Я особисто побувала там і можу сказати, що дійти на вершину Замкової гори можна лише у спеціальному взутті. Я, як історик і та, яка вболіває за проект відродження замку, хотіла б звернути увагу присутніх на шлях, який веде до замку. Його необхідно відновити. Представники ж міської влади запевнили, що мають певні напрацювання щодо відновлення Замкової гори, які поки озвучувати не беруться, бо чекають офіційних підтверджуючих документів. Коли ми маємо справу з пам'ятками архітектури і так далі, да, з об'єктами нерухомої культурної спадщини, ми повинні діяти у відповідності до діючого законодавства України і діючих нормативних документів. В даному випадку я чітко бачу ту програму, яка може зайняти, допустимо, перші два роки. Це дослідження пам'ятки її технічного стану на сьогоднішній день з метою виявлення найбільш аварійних сегментів пам'ятки, окремих конструкцій, які на сьогоднішній день ще уціліли. І на основі цих досліджень розробити проєкт протиаварійних робіт. Це для того, щоб зберегти хоча б те, на що на сьогоднішній є. Наступним етапом обов'язково треба буде створити спеціальну організацію благодійного характеру, яка би виключно займалася проблематикою збереження спадщини Хуського замку. Варто зауважити, що про відновлення Хуського замку як такого мова не йде взагалі. Це непростий шлях, яким продовжать іти вже наші нащадки. Однак же після того, як замок стане безпечним, для роботи реставраторів можна говорити про консервацію замкових руїн. В Закарпатській області діє в нас комплексна програма з питань збереження та використання пам'яток культурної спадщини. І щороку з бюджету області на потреби збереження пам'яток виділяються кошти. В цьому році 4 мільйони 400 тисяч було виділено на різні об'єкти. Обласна державна адміністрація дійсно підтримає, якщо будуть кошти, то певну частину коштів ми готові співфінансувати проведення цих протиаварійних робіт, які необхідно виконати на цій пам'ятці архітектури національного значення. От археологія, вона може зробити тільки свою частину. Це археологічні дослідження певної території. На жаль, ми не можемо зробити все зразу, да? І відновити, ну, зразу прочитати всю землю. Нам треба потрошки, все ж таки є, да, такі фактори. І от як бачу вирішення по Хуському замку, що студенти історичного факультету Жовгородського національного університету, ну, в межах археологічної практики дійсно би потрошки би рятували би кімнату за кімнатою, дивилися, зазирали в глибини якраз історії і робили би все можливе для того, щоб допомогти спеціалістам і архітекторам для кінцевої цілі, для того, щоб зберегти цей замок. На засідання круглого столу прибув і генеральний консул Угорщини в Берегові, який також підтримав учасників у всіх починаннях. Хуський замок – це дуже особливий пам'ятник архітектури, також дуже важливий
для венгерської історії архітектури і для української, закарпатської історії архітектури для нас всіх. Це, я би сказав, сокровище культури і іскусства. Цілком ймовірно, що вже наступного року на Замковій горі вестимуться розкопки. Однак, чи за участі студентів під пильним оком вже досвідчених археологів, чи когось іншого, визначить пізніше. А наразі всі сили робочої групи спрямують на створення благодійного фонду, до якого залучать як учасників, так зацікавлені сторони з України та за кордоном, зокрема з Угорщини.